Виробництво найпотужнішого у світі вантажопідйомного серійного літака Ан-124 «Руслан» цього року можуть відновити. Про це повідомили в «Укроборонпромі». Збирати літак планують без використання вузлів російського виробництва. Чому вирішили відродити легенду авіації, розкаже Ірина Розова. Це вантажний транспортний літак вітчизняного виробництва. Його вантажопід'ємність – 150 тонн. На ньому перевозили унікальні вантажі – ракети, локомотиви, гідротурбіни. Знайомтесь, Руслан. Таке ім'я йому дав Олег Антонов – легендарний авіаконструктор. Ан-124 – останній літак, який піднявся в небо за його життя. 24 грудня 1982 року Ан-124 здійснив перший виліт. 69 метрів в довжину та 20 метрів заввишки. Наразі він – найгабаритніший серійний літак у світі. Це диво авіації створили у Києві, але частини виробляли по всій території колишнього Союзу. Двигуни робили в Запоріжжі, авіоніку – в Москві. Крила в Ташкенті. Вот эту габаритную деталь 35 метров длиной, 9 метров шириной надо было доставить вот сюда, в Киев. Доставляли на спинки самоліт Ан-22. Тільки Ан-124 завдяки унікальній конструкції може забезпечити наскрізний проїзд вантажу, насамперед транспортної техніки. Передня частина фюзеляжу має відкидатись, а передні колеса шасі присідають. Конструктори жартівливо назвали це «танок слона». Сергій – пілот з 30-річним стажем. Він багато разів підіймав Руслан у небо. Ми возили Майкла Джексона, ну, обладнання для концертів, звісно. І возили Пінк Флойд, і, ну, багато певців. Елтона Джона возили, там, Рояль, там, і все це обладнання. Так що, знаєте, такий діапазон грузів великий. Музикального і кінчає паровозами, пароходами. Сьогодні літак транспортує переважно промислове великогабаритне обладнання. А от у кабіні пілота з 90-х років мало що змінилось. Проте все у гарному робочому стані. Це по навігаційній системі, це теж, от, як на автомобілі, газ-педаль. Попит на український літак сьогодні величезний. Один Ан-124 виконує в середньому 40 рейсів на місяць. Мы сейчас ставим наших заказчиков в очередь на неделю, на две, иногда доходит до трех недель. Потому что потребность в таких самолетах очень велика на рынке. До того ж, цього авіагіганта конструктори та інженери постійно удосконалюють. Після паузи виробництво літаків може відновитись вже цього року. Сьогодні електронна складова Ан-124 на завершальній стадії повної переробки, запевняють в «Укроборонпромі». Ірина Розова, Василь Мінавщиков, новини телеканал «Інтер».